З ГПЗ, з усіх районів, вони збираються, наприклад, тут вживають спиртні напої. А от дивися, от я потрутаю, є не прохож. Ви будете тут стояти? Буду. Довго? Поки не впісаюсь. Це нічна варта на громадському Волині. Ми зараз патрулюємо із 106-м екіпажем. Чи буде жорсткою ця ніч? Дивіться у нашому спецрепортажі. Можете, хто значить на вас обідився з пасажирів? Може, у вас конфлікти? Ні! Може, не взяли когось? Ні! На планшет надійшло повідомлення, що від невідомої особи, що по проспекту Молоді, саме біля будинку номер 7, рухається маршрутне таксі. Там вказано, що Іван, але це Богданок виявився, що водій маршрутного таксі нетверезим став. Ви не можете? Самі головні свідки. Ми можемо? Та ні, це ще проблеми приносить. Треба ж нам потім, якщо що, то визвати. А чого ви проблем тикаєте? А на що воно? Просто там, може, робота. А можливо, водій буде в стані алкогольного сп'яніння? Ні, ну то якщо він п'яний. Ну так само, ми ж не знаємо, чи, розумієте, ми ж не знаємо, чи він п'яний. Він зараз дихати буде, ви дивитесь, просто розписуєтесь за те, що при вас розкривається драгер, що він дихає при вас, що ми не підставили ніяких даних. Оце, за це ви розпишетесь. Та ні. Ми можемо дати чесне слово. Свідки, хто буде свідком? Ви? Двоє, станьте зараз. В час засідання. Давайте, дуєте на протязі 3-5 секунд до такого щелчка. Все, достатньо. Все, дій маршрутки тверезий. Інформація не підтвердилась. Все, що стоїть дороги. ГПЗ з усіх районів, вони збираються, наприклад, тут вживають спиртні напої, а потім йдуть далі в Порт-Сіті і там ходять, потім в Порт-Сіті. Відпочивають. Да. Ну, бачите, тут явні ознаки. Бутилки стоять, щось мало зараз. Треба ставити чергового, щоб тут черга, бачите? Його і смітять. Оце, мабуть, це за сьогоднішній день. Тут кожного дня прибирають, бачите? Тут ще культурні попались, щоб прибирали після себе. Який стан? Нема часу. Ну хоча б, які травми? Якої лікарні? Бослові. Там ще пролом ноги, щось таке, можете сказати? Просто залікали в Волинську обласну лікарню, де встановлена травма, закрита черепомозгова травма, перелом лівого стегна та травма шиї. Даний громадянин попередньо не в стані алкогольного сп'яніння. Я їхав, він вискочив, де і... Я йому і сигналив, і... То він на зустрічну виїхав? Ну от, як ось з'їжджають, то він должен був мене пропустити. Ага. І такого... Я йому сигналю, він виїжджає просто тупо, і виїжджає. Я досігав кілометрів 60-70. І гахнув мене. З другим водієм теж його освідчили, він теж тверезо стане. Скажіть нам, будь ласка, коли патрульна поліція оформляє ДТП, а коли слідчо-оперативна група? Оформляє, коли немає потерпілих. Коли є потерпілі, оформляє слідчо-оперативна. Коли оформляє слідчо-оперативна, що робить патрульна поліція? Забезпечує охорону місця події, руху масового транспорту, що потрібно. Лише 2 години нашого патрулювання, і це вже друге ДТП, з яким ми стикаємося, і також стикаються патрульні поліцейські. Що тут відбулося, зараз дізнаємося у самих правоохоронців.
надав дорогу, вазу газелі, яка рухалась прямо. Цей автомобіль рухався за поворотом на Чернишевську, тобто він попередньо повинен був надати дорогу автомобілю. А що, який стан водія цієї червоного автомобіля? Ми по приїзду вже швидка працювала на місці, наклали шину йому на це і відвезли відразу до закладу охорони здоров'я. Передньо не знаю, що в нього. Ну, при свідомості живий, здоровий. Бачу, подушки безпеки спрацювали, і, думаю, це врятувало життя людини. Ну, з вашого боку, як? Він мене не пропустив. Ти скажи, щоб я рухався по прямій. Я рухався по прямій, по головній дорозі. Він мене не пропустив, вирішив перед самою машиною повернути наліво. Він їхав. По правилах він мав пропустити мене. Ходіть, я вам ще раз тротуар покажу. Покажіть. А от дивіться. А що я маю туди йти? От поясніть мені. Тож ви йшли на зустріч. Чому ви йдете по дорозі? Знаєте, що є такі порушення правил дорожнього руху? Хорошо. Так. Я заплачу. Мій тротуар от закінчується. Так. Ви йдете, значить, по. Як мені по цьому тротуару пройти? Ви нам не розказуєте, ви переходьте, йдіть далі. Ви запитали, де тротуар і як він виглядає. Ми вам показали. Ви мені пояснюєте, що це йде тротуар. Дивіться, він закінчується. Як мені пройти по ньому? Далі ви йдете по узбіччю, по їжджої частини. Дивіться, не дай Бог, тут їде машина. Якщо немає пішохідного переходу, йдете по перехрещуваній дорозі. Не дай Бог, їде машина. Що мені робити тут? Іти по узбіччю проїжджу частину, я вам ще раз. Ну ви дивіться, по не дай Бог, я уроню яйця, жінка жде вдома. Що мені робити? Ви йшли по проїжджій частині посередині, через те зробили для вас зауваження. Будь ласка, направляйтеся додому. Дивіться, я стою на тротуарі, йду додому. Добре, щасливої дороги. І вам не хворати, як то кажуть. Їдуть. Щасливо. Але якщо я впаду з тротуару, буде травма? Залежно буде. Як впадете, дивіться, обережно не падайте. Буде травма. Можна привітання передати? Передавайте. Деконаїдзе, щоб вона знала, узькі в нас тротуари в місті Луцьку. Якщо впаду, не дай Бог, ноги зашатаються. Гляньте, ну як я перейду? От перехожу, а вдруг не перейду. Я туди не йду. Ні, ну ви ж кажете туди. Ви мені покажіть дорогу, я йду туди. Давайте допоможу вам. Допоможіть. Давайте. Так. Дивіться, помаленьку. Помаленьку. Ну давайте. Так. Не дергайте, будь ласка. Ну як ви? Бо у вас ствол. Я отак прохожу. Ні, ступайте сюди. Почекайте, чого? На край приїжджуйте. Я іду по тротуару, як ви мені сказали. Я впираюся. Де мій тротуар? Не шуміть, тут люди відпочивають. Де мій тротуар? Не шуміть. Добре, мовчу. Все, тихенько. Спускаєтесь? Ваше слово яке? Сюди йдіть. Почекайте. Стоп. Витягнете. Витягнете. Я вам допомагаю. Ви відмовляєте. Ви робите тут цирк вже зараз. Чому ви так? Ви зараз з людини, якій ми хотіли допомогти, можете перетворитись в правопорушника. Ви вже шумите. Так. Доказуєте щось своє. Так. Так ступіть сюди і пройдіть. Якщо ви хочете туди пройти, то проходьте. Дивіться, я стою на тротуарі. Я щось порушив? Нічого ви не порушили. Ви будете... До мене є питання? Немає. Ви будете тут стояти? Буду. Довго? Поки не впісяюсь. Їдемо. Ну то все, щасливо. І вам не хворати. Наша поліція нас береже. Нормальних людей уволили. Звідки уволили? З міліції. Ага. З різних служб. Ага. Кого набрали? От що вони мені допомогли? Я йшов по тротуарі. Просвітіть, будь ласка. Ну, але до того вийшли по проїжджій частині. Ми бачили особисто. Ви бачили. Я звернув. Я комусь помішав? Ну, вам дали попередження, щоб ви просто зійшли. Нема питань, я їм заперечив. Ви зійшли. Я заперечив їм. Ну, ви в дискусію вступили. Ну, в дискусію кожна людина вступить. Ну, ви ж розумієте, що тут тротуар закінчується, тому що Почекай. І це не їхня проблема. Ви ж це розумієте, ну, так? І не моя теж. Взагалі були в цивільному житті, а може були вже
міліції до того, кого яка історія. Працював в міліції з 2011-го до... Потім вирішив подати заявку в патрульну поліцію, прийшов, зараз працюю тут, в Луцьку. Працював в міліції, працював в патрульній службі. Так, тільки змінили, що на автомобілі, а не пішком. Більше трішки повноважень. Люди відносяться не так, як відносились до нас. Більше довіряють. Це патрульна служба, щоб була, вона тільки відповідала за охорону громадського порядку. Ставили на різні масові заходи, на стадіони, там, де на велике скупчення людей. Тут ми більше приділяємо уваги там, викликам на сімейним. Тобто, як йому беремо хліб в участкових трішки забираємо. Взяли вже з дорожньої міліції вже. Більше цього всього займаємося. Цікавіше більше стало, ніж було. Працював там порадник, в більшості там строїтельством займався. Був начальником навіть строїтельства, стройки заводу, та з переробки хімічних відходів. Курірував якби роботу. Прорабом був, там бригадіром, простим строїтелем, підсобником. 10 років займався стройками, їздив в Польщу теж по будівництву. І так почув по телевізорі, що набирають поліцію в Київ. Не знав ще, що там буде в Луцьку чи ще десь. Рішив подати заявку, попробувати. Потім, і прийшла в Київ? Ну так, да, потім знав, що 34 тисячі подали заявки. І думав, що не пройшов, бо десь 2 тижні ніякого результату не було, нічого. Угу. Потім подзвонили, сказали, що приїжджати на перше тестування. І якби так, кожних 2-3 тижні в наступний етап пройшов, потім спали на навчання, вчився і працював в Києві. В Луцьку відкрилося, перевівся зразу в Луцьку. Через те, що додому ближче, далеко в Києві дороге жильо, далеко добиратися. А що вас напомило так рід діяльності змінити різко? Взагалі хотів в АТО, так як двоє маленьких дітей, то трошки не наважився. Рішив щось. Що хотіли? Є дуже багато людей, які в АТО взагалі не хочуть, або тако на тиждень з'їздили. Хотів щось зробити для своєї країни, не просто дивитися, лежачи на дивані і казати, що будуть зміни. Очікування ваші виправдані? Те, що говорили, те, що обіцяли? Взагалі, з приводу патрульної служби самої, то в принципі виправдані. А з приводу взагалі остальних структур і МВС, і судів, там, прокуратури і інших, трошки ще не зовсім виправдані. Хотілося б, щоб скоріше ці всі реформи відбувалися, скоріше якісь зміни. Скоріше... А чому не виправдані? Не міняються ніякі закони, нічого, все як службу поміняли, якби, а закони осталися старі, дуже важко працювати. Судді відносяться негативно до нас, до наших постанов. Тобто в них почали писати, вони до цього не звикли. Гаїчники ж не мали права писати, на них виносити. Та вони і не хотіли, я думаю. Нам дали такі повноваження, ми пишемо на всіх, закон один. На них на суддів почали писати, і вони так відносяться. Хочуть помститися, чи неприємно для них, що їх також штрафують. І через те, завжди структури співпрацювали, а тут патрульна служба прийшла і не співпрацює з суддями, штрафує їх за порушення ПДР. От вони і розізлилися на нас. Колись я пам'ятаю, в домофон дзвонив, як в міліції ще працював, в домофон дзвониш, це міліція. Я нікого не викликалася, а зараз дзвоним домофон, щоб просто потрапити в під'їзд. Це патрульна поліція, зразу люди відкривають, ніяких питань личних не задають. Вже довіряю, стали довіряти. А були ситуації, коли навпаки, коли шквал негативу якийсь? Так, було, дуже багато, що особливо на дорозі. Якщо десь людина щось порушила, спочатку вона улибається, їй говориш, там кажеш, що порушили, зачитуєш права, говориш, вибачаєшся, що вибачте, будемо змушені скласти на вас постанову, вона зразу міняє свій настрій і починає, та ви гірше з колишніх гаїчників, з ними можна домовитись. Ну таке, в плані цього, що вони думають, що ми тільки прийшли сюди, їм пальчиком показати, не можна цього робити. Ейфорія вже пройшла. Вже пройшла.
І що зараз? Ну, нічого, працюємо. Ми ж йшли не для того, щоб робити селфі тут, а чи там давати інтерв'ю і так далі. Короче, а прийшли працювати. Будемо надіятись, ну, принаймні, будемо робити все для того, щоб ця реформа не закінчилась на цьому, що зробили. Як з сторони людей має підтримуватися ця реформа, ви, ваша робота? Що це має бути, наприклад? З сторони людей? Ну, тут, щоб люди йшли нам на зустріч, на контакт, всіляко нам допомагали, навіть просто елементарно, щоб пояснення якесь дали по даному факту, чи навіть тим понятим свідками були, щоб не ходити там людей 20 перебрати, щоб один захотів нам допомогти, чи підписатись, чи оглянути щось. Старалися дотримуватись закону, правил дорожнього руху, пішоходи у нас взагалі не знають, що таке пішохідні переходи і так далі, переходять декому. Хочеться і декому як. Щоб більш відповідально ставилися. Розкажіть, знаєте, якусь таку історію, яка вам найбільше запам'яталася за час патрулювання в Луцьку. Що перше в голову приходить? Ну, п'яний водій став на перехресті, закрився в машині і спав. Просто десь хвилин 20, мабуть, будили його, не можна було збудити, він дуже міцно спав, мабуть, саме розіспався. Не знаю, може він ще був під якесь наркотичним сп'янінням. Чи вдалося його притягнути до відповідальності? Притягнути до відповідальності не вдалося, так як він спав на задній сідушці. І не було доказано, що це водій, він якби відмовлявся казати, що він водій. Ми не бачили, як він керував транспортним засобом, через те не вдалося. Жіночка має дочку, але дочка проживає в селі, а вона якби живе сама в квартирі. Ну, ми прийшли, там визвали сусіди, що вона кричить, просить на допомогу. Прийшли туди, там дуже неприємний запах з квартири, і, наскільки ми зрозуміли, її ніхто не доглядає. Вона не зовсім здорова морально, і всі природну нужду справляє, ну, якби, як її там виходить, і дуже такий запах недоглянута вона. І нікого, якби при живій дочці, в неї є своя квартира, все в квартирі ремонт. Вона до цього була все добре в неї було, але півроку назад захворіла, і за нею ніхто не дивиться, і нікому вона не потрібна, виявилося. Це дуже сильно поразило. Участковий знав ситуацію, але якось так реагував, як то його це теж не стосується. Ну, зараз вроді вже там притягнули цю дочку до відповідальності, що нас їй сказали, або її там будуть штрафувати, або вона візьме маму, забере в село і буде за нею доглядати. Бо там дійсно там швидка приїхала, коли ми визвали швидку, щоб її оглянути. Приїхали швидкою, то врачові швидкої стало недобре від самого запаху. Вона там на шатир нюхала, коротше, не могла зайти в квартиру.